вітаємо щиро, зустрічаємо радо, з любов'ю і миром. Народ український гордий, натхненний, і творчість його в світі неоціненна. Сьогодні, напередодні святкування 30-річчя незалежності України, наше слово, наша пісня «Тобі, рідна країна». Дозвольте представити наше вельми шановне журі, поважних людей, які будуть оцінювати виступи колективів. Журі обласного огляду конкурсу народної творчості «Своїй хаті, своя і правда, і сила, і воля» присвячено 30-й річниці незалежності України. Голова благодійного фонду «Горлиця», засновник зразкової аматорської вокальної студії «Творчий центр» Наталії Май, автор і композитор, заслужена артистка України Наталія Май. Заступник директора комунальної установи «Обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи Полтавської обласної ради», член Національної хореографічної спілки України Олена Білакова. І відкриває творчий звіт народний аматорський ансамбль «Джерело» Гродського базового будинку культури. Керівник – заслужений працівник культури України Анатолій Крудько. Була
«Колись дівчина». Вірші Лепкого, обробка Стадника. Поки стало витиснько на дворі, поки стало витиснько на дворі.
слова заступника Хорольського міського голови Місніченка Валентина Олексійовича та начальника відділу культури, туризму та охоронної культурної спадщини Хорольської міської ради Левіну Оксану Володимирівну. Шановні земляки, сьогодні в центрі Хорольської міської територіальної громади велика мистецька подія. Найкращі колективи Хорольщини будуть захищати отримане за високі досягнення в галузі пісенного мистецтва звання «Народний». Для кожного колективу, які працюють в клубних установах нашої громади, це омріяне звання, до якого потрібно йти по шляху перемог у всеукраїнських та обласних конкурсах. Народні колективи «Джерело», «Світоч», «Мрія», хор ветеранів «Надвечір'я», Хорольського будинку культури, оркестр та хор Нововрамівського будинку культури, а також ансамбль «Світанок» Вишняківського будинку культури. Це колективи, на які рівняються усі працівники культури. За кожним із цих колективів стоїть досвідчений керівник, віртуоз пісенного мистецтва та аматори, які залюблені в світ музики та української пісні усе життя. Від імені Хорольського міського голови, Хорольської міської ради, виконавчого комітету міської ради, я щиро зичу вам мистецьких звершень і водночас вітаю наших гостей із Полтави, наше високе журі, що буде оцінювати виступ колективів. Щастя, успіху і натхнення нашим глядачам та артистам. Дорогі друзі, сьогодні в нашій Хорольській міській територіальній громаді надзвичайне свято. На сцені Хорольського базового будинку культури будуть перед вами звітувати 7 найпрофесійніших, найпотужніших, найкращих колективів Хорольщини. Починаючи від Нововрамівського народного хору, який отримав своє звання в далекому 1974 році, до наймолодшого колективу Вишняківського ансамблю «Світанок», який носить це звання всього-навсього 3 роки. Наші 7 народних колективів – це просто надзвичайні колективи, які люблять наші хорольчани і які завжди на кожному святі дарують своє неперевершене мистецтво. Наші колективи абсолютно різні. Наше пісенне джерело, коли ви його слухаєте, то наче напиваєте з джерельної води. Коли слухаєте народний ансамбль «Світоч», то здається, що мистецтво піднімає вас до самісіньких небес. Коли слухаєте мотиви, які грає народний духовий аматорський колектив із Новоаврамівки, то здається, що це вічне мистецтво. Слухав би, слухав і ніколи не переслухав. А юний ансамбль «Мрія», в якому співають молоді чудові дівчата, просто завжди дійсно заставляє нас мріяти, милуватися і співпереживати тому, що вони виконують. І життям цих народних колективів пов'язано життя 4 заслужених працівників культури України, які зараз у нас діють і працюють на Хорольщині. Заслуженого працівника культури України Анатолія Демента, заслуженого працівника культури України Анатолія Темника, заслуженого працівника культури України Анатолія Крючка і заслуженого працівника культури України Володимира Олійника. Це дійсно надзвичайно талановиті люди, красиві у своїй любові до мистецтва, щасливі у своїй любові до пісні. Кожен із керівників віддає частинку своєї душі своєму колективу для того, щоб він звучав професійно, вишукано і щоб дарував своє мистецтво з усієї щирості душі вам, дорогі наші глядачі. Я пишаюся своїми колегами, я люблю їхню творчість і завжди радію їхнім успіхам. І окрім того, що сьогодні у нас звіт народних наших колективів, я з великим задоволенням хочу вручити диплом першого ступеня родинному дуеті у складі Діденко Оксани та Шевченко Галини Вишняківського сільського будинку культури Хорольської міської територіальної громади. За високий професіоналізм, виконавчу майстерність в обласному огляді конкурсі родинних та сімейних ансамблів та відзначення Дня матері в Україні, Міжнародного дня сім'ї, активну творчу діяльність зі збереження духовних і культурних традицій українського народу, вагому роботу з виховання підростаючого покоління. Цей колектив здобув диплом першого ступеня. І від обласного центру народної творчості та культурно-задбілявої роботи їм вручається диплом і цінний подарунок.
успіху. Завжди будьте, тримайте оце прекрасне високе звання народного, а вам, глядачі, шикарного натхнення на нашому сьогоднішньому концерті. Дякую. Важко собі уявити Україну без пісні. Як тільки хрестини, весілля, ювілеї, свята, так і летить у небо сумна чи весела, лірична чи патріотична народна пісня. І тут нам у світі нема рівних. Коли міжнародна організація ЮНЕСКО запропонувала всім націям, народностям записати свої пісні, то ми перемогли навіть найспівочіших у світі італійців. Не на одну, дві, не на сотню, а на 7000 народних пісень. Виявляється, що всього у списку, який подали до ЮНЕСКО з України, 19000 записаних українських народних пісень. Та чи можна ж записати все, що співає народна душа? Вас вітає народний аматорський вокальний жіночий ансамбль «Світанок» Вишняківського сільського будинку культури. Керівник Галина Шевченко. Що словом зігріє
сльозу. Українська народна пісня «Коло млину, коло броду». Yeah.
аматорський хор ветеранів «Надвечір'я» Новоаврамівського сільського будинку культури. Керівник – заслужений працівник культури України Анатолій Демен. Концертмейстер – заслужений працівник культури України Анатолій Темник. Вірші «Лагоди» – музика Авдієвського «Над широким Дніпром». Виконує Народний хор ветеранів «Надвечір'я» Корольського базового будинку культури. Солістка Любов Новак. Yeah.
Ганка. І де б не був я, у яких світах, завжди сюди із трепетом вертаю. Як навесні додому лине птах, так лину я до батьківського краю. Тут зачерпну криничної води і притулюсь до гілочки калини. Ніде, як тут, не гомонять сади пташиним переспівом солов'їно. Тут, на святково прибранім столі, духмяном пахне хліб на рушникові. Вклоняюся я вдячно святій землі, у щирій пісні, у батьківській мові. Від матері до доньки, крізь роки, через віки від батька і до сина, мов заповіт із Божої руки, неси у світ любов, моя родино. На сцені народний аматорський вокальний ансамбль «Мрія» Хорольського базового будинку культури, керівник Валентина Олійник. Українська народна пісня в обробці Калініченка «Ой, ходить сон». В обробці Валентини Олійник «Ганзя».
Український текст Анастасія Олексенко. Особливі річниці, як трагічних сторінок нашої історії, так і тих моментів і видатних українців, якими ми пишаємося. Ми по-особливому згадуємо 80-ту річницю Бабиного Яру і 35-ті роковини Чорнобильської катастрофи. Але історія України – це не лише трагізм. Ми раді, що цього року ми відзначаємо 150-річчя Лесі Українки. Ми гідно нагадали про цю видатну особистість світового масштабу. І особливу увагу ми приділяємо як 25-річчю Конституції України, так і 30-ті річниці Незалежності. Нам, українцям, є чим пишатися. На сцені народний аматорський духовий оркестр Новоаврамівського сільського будинку культури –
керівник Олександр Ганзенко. Стрілецький марш. Thank you.
Я Україні віддаю пошану за небо і проміння золоте. Ця щирість в моїм серці не зів'яне, бо Україна – це святе. Я віддаю всю вдячність Україні. За що? Причин на це чимало є. Я листя дерева, що дякує корінню, бо Україна – це моє. Вас вітає народний аматорський вокальний ансамбль народної пісні і музики «Світоч». Керівник – заслужений працівник культури України Володимир Володимирович. Вищий Дмитра Луценка, якому ми святкуємо століття цього року від дня народження, музика Анатолія Пашкевича, аранжування Павліченка «Мамина вишня».
Пазурочки, лезет, лезет, пареночки, лезет, лезет, пареночки, за их там.
куди не кинеш оком, безмежні поля. Розкинулась широко свята моя земля, як сизокрилий сокіл, як в травні журавлі, я чую спів землі, криничний спів землі, священний спів землі. Над морем і над плаєм хай лине пісня ця, нехай вона єднає усіх людей серця, нехай її почують космічні кораблі, як вічний спів землі, криничний спів землі, священний спів землі. На сцені народний аматорський хор Новоаврамівського сільського будинку культури «Горить цвіт». Керівник, заслужений працівник культури України Анатолій Демен. Концертмейстер Сергій Кібенко.
І ось наша зустріч добігла до завершення. Щиро дякуємо виступаючим, керівникам колективів та всім нашим дорогим гостям. Щастя вам, добра і миру. До нових зустрічей. Музика Вовка, вірші Власюка. Привітальна. Щиро дякуємо, до нових зустрічей, до побачення!